Якщо дозволите, перше, переговори проводити потрібно. Це всі розуміють, тому що країна потребує миру. І те, що цей місяць, попередній місяць, у нас майже немає жертв, власне, з цього протистояння, це плюс. Тому країна прагне миру. Друге питання. Миру не будь-якою ціною. Тому що пані Олександра, вона правильно каже, я так само не уявляю, якщо на території Донбасу не буде української міліції, не буде витиснено звідти російських військ, не буде діяти українське законодавство, українські засоби масової інформації і вільний демократичний доступ до, до медіа, до роботи з виборцями, це не будуть вибори такі, як потрібні сьогодні України. Я не хочу ідеалізувати, що ми отак візьмемо там на лютий і це все станеться. Напевно, це довгий процес, ми до нього готові, але я так само не бачу абсолютно ситуації, при якій у виборах візьмуть участь злочинці. Моторола, Гіві, інші. Так? Тобто я переконаний, що коли ми говоримо про якусь амністію, то теза повинна бути одна і однозначна. Вбивці, мародери, гвалтівники повинні переслідуватися по українському закону.